17 на годиннику в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. Троє дітей з Кам'янця-Подільського, які учора з ознаками отруєння звернулися по медичну допомогу, перебуваючи на відпочинку у Миколаївській області, знаходяться у Березанській центральній районній лікарні. Стан дітей стабільний. Про це повідомила представниця робочої групи з Кам'янця-Подільського, що зараз вивчає ситуацію у таборі. Вона не захотіла, аби називали її ім'я, та розповіла, що усього у таборі «Салют» відпочиває 114 дітей пільгової категорії з Кам'янця-Подільського за гроші міського бюджету. Це діти-сироти, обдаровані діти, діти учасників АТО. Наразі у табір «Салют», згідно з розпорядженням міського голови Кам'янця-Подільського Михайла Сімашкевича, працює робоча група соціального захисту населення Кам'янець-Подільської міської ради, яка вивчає соціально-побутові умови закладу. Нагадаю, 16 дітей із діагнозом кишкова інфекція госпіталізували учора до Березанської центральної районної лікарні Миколаївської області. Серед дітей – і жителі Кам'янець-Подільського. Хворі знаходяться у інфекційному відділенні. Про це повідомила речниця міського управління охорони здоров'я Ангеліна Кріхелі. Діти відпочивали у таборі «Салют» у зоні відпочинку Коблеве. За словами головного лікаря Березанської центральної районної лікарні, джерело заражень – їжа або напої. Попередній діагноз – це гастроентероколіт. Дітки у середньому та легкому стані перебігу хвороби. Остаточні діагнози – після кишкових посівів. Медикаментами директор табору забезпечує. Ну, зараз звичайна робоча обстановка. Записуємо історію хвороби, призначаємо ліки в присутності педіатра та інфекціоніста. За словами голови Березанської райдержадміністрації Сергія Танасова, у таборі відбудуться перевірки. Ситуація стабільна. Звідкіля взявся очаг? Зараз вже займається Держпродспоживслужба. Але ми торік мали сильну ситуацію, дуже схожу. І очаг був вживання їжі в несанкціонованих місцях. Вони її купували, несертифіковану їжу. Найближчим часом будуть проведені всі заходи по перевірці цього табору. Підготовче судове засідання у справі звинувачення колишнього очільника СБУ Хмельницької області Віктора Крайтора призначили на 6 серпня. Про це повідомляє прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. За її словами, автоматизована комп'ютерна система головуючим суддею по цій справі обрала Олега Антонюка. Алла Плінська каже, Віктору Крайтору висунули звинувачення за трьома статтями. Стаття 368 – це перевищення службових повноважень, стаття 112 – це вбивство з необережності та стаття 128 – ненавмисне спричинення тяжких тілесних ушкоджень. Нагадаю, головна військова прокуратура Генеральної прокуратури України закінчила досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом події, які мали місце 19 лютого 2014 року у Хмельницькому. Тоді під стінами управління СБУ у області було вбито двох активістів Революції Гідності. Це 72-річна хмельничанка Людмила Шеремет, куля втрапила жінці у голову, та 21-річний Дмитро Пагор з Щемировецького району. Ще 10 поранено. 24 червня обвинувальний акт щодо колишнього начальника управління СБУ у Хмельницькій області Віктора Крайтора було скеровано до Хмельницького міськрайонного суду. Ми зв'язувалися телефоном із адвокатесою Віктора Крайтора Лілією Дудко, аби отримати коментар по цій справі. Від коментарів вона відмовилася. До кінця тижня планують завершити реконструкцію двох фігур Миколи Мазура у сквері Шевченка, що у обласному центрі. Про це розповів виконавець робіт, виконуючий обов'язки директора Вищого професійного училища номер 1 Василь Селізар. Що саме залишилось зробити і за які кошти, і які кошти на це витратили, знає моя колега Леся Боровець. Протягом місяця приводить у парк Шевченка дітей з літнього табору викладачка Юлія Вінтоняк. Каже, металеві конструкції цікаві для її вихованців. Всім дуже подобається, їх неможливо звідси забрати. От. На кожну модель вони йдуть з задоволенням. Ну, там реконструкція зараз, але в нас поки що тут мало місця. Але... Да, чекаємо, поки все вже завершиться. Парк Шевченка часто приходить відпочивати 9-річна хмельничанка Валерія Скіть. Мені подобається тут гратися, бо тут є качелі, жабки. Тут весело, одним словом. А фігури тобі подобаються? Так, да, дуже. Я вважаю, що вони цікаві і розважальні. Роботи з відновлення двох фігур Миколи Мазура у парку Шевченка на завершальному етапі. Залишилося нанести лекофарбове покриття. Про це каже підрядник, виконуючий обов'язки директора Вищого професійного училища номер 11 Василь Селізар. Самі складні роботи були у нас, це по зварюванню
пошкоджених часом фігур, тому що метал дуже був ржавий, його потрібно було вирізати і вживлювати, просто вживлювати новий метал. І таким чином, значить, нанесений ґрунт, наноситься краска автомобільна. І я думаю, що гарантія буде не менше 10-15 років. У своїй роботі реконструктори намагалися дотриматися оригінальної кольорової гами митця Миколи Мазура, використовуючи нові технології, каже майстер виробничого навчання Олександр Холодюк. Нам давали фотографії, ми так по тих вже їхніх фотографій ми відновляємо дані кольори автомобільними фарбами, правда. Бо тоді в то время красилися сольвентами, там різні краски, які були в той час. У нас зараз нові технології, вже ми можемо використовувати більш сучасні матеріали. І як ви бачите, то ми тобі використовуємо автомобільні, щоб більше років 10 було якась гарантія тої покраски. По виконанню робіт є певні дрібні зауваження, які виконавці мають усунути, каже директор Хмельницького міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Додає, реконструкцію інших фігур в парку Шевченка планують доручити цьому ж підряднику. Швидше за все, то буде наступний рік, тому що у них є специфіка, у них канікули, відпустки, а починати такі роботи на осінь, мабуть, буде недоцільно, тому що все-таки температурний режим нижчий і відповідно, дуже часто якась дощова погода, і здерти його і не пофарбувати, то, мабуть, буде зле і принесе серйозні пошкодження. Тому думаю, що про співпрацю з училищем будемо вже говорити у 2020 році. Нагадаю, реконструкцію двох фігур Мазура, таких як Риба, Кіт та Бабка, розпочали 24 квітня цього року. На них, за словами Василя Новачка, витратили 90 тисяч гривень з міського бюджету. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини. Відкритий міський турнір з великого тенісу серед юнаків та дівчат віком до 14 років «Зірки Поділля» відбувається у Хмельницькому. У змаганнях беруть участь 70 учасників з різних міст України. На турнірі побував і наш кореспондент Андрій Гуменний. Щорічний міський турнір з тенісу «Зірки Поділля» стартував сьогодні у 10-й юнацькій спортивній школі номер 3. Змагаються учасники у трьох вікових категоріях, розповідає головний суддя змагань Тетяна Болбова. Вікові категорії до 10, до 12, до 14 років. І додає, змагання результативні. До 12, до 14 в нас є вже і переможці, і призери всеукраїнських турнірів. Діти, які змагаються вже на чемпіонаті України і показують гарні результати. Учасниця змагань Яна Мавша каже, що хоче перемогти у турнірі. Я хочу виграти, я сьогодні дівчинкою вже грала, два рази програла, один раз виграла. Головне не переживати та і вірити в себе. Щоб добре виступити на змаганнях, потрібно добре відпочити, говорить хмельничанка Анна Клімова. Весь час перед грою, за день, я весь час стараюсь раніше лягти спати, щоб виспатися і не бути сонною на корті. Київлянин Андрій Біята каже, що теніс розвиває характер. Характер розвиває. Якщо навіть я не буду займатися тенісом, в мене буде характер, що я буду завжди боротися до кінця. На подібне змагання спортсмени здобувають рейтинг, згідно якого зможе потрапити на чемпіонат України, розповідає головний суддя змагань Тетяна Болбова. У нас ще є рейтинг ФТУ, Федерації тенісу України. І це дуже важливий рейтинг, тому що для того, щоб виступати на чемпіонаті України, треба мати рейтинг ФТУ. Чим краще він є, тим вище можна посіяти не кваліфікацію, а зразу попасти в основу. Фінал і нагородження учасників відбудеться 6 липня. Андрій Гуменний, Юрій Чорний. Це всі новини на цю хвилину. Дивіться більше о 18:30, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось.